Інформаційний портал «Золочів.нет» представляє ситуаційну комедію «Кумові джоли». Отож, знайомтесь. Стевко кум ще той артист, він до жартів має хист. Тільки щось не так стається, за порадою до кума мчиться. Словом гостра, з перцем в серці, кума жінка. Галька зветься, всі новини в селі знає, Стевка міцно у руках тримає. Стевко, ти чого сидиш, нічого не робиш? Я вже пів села облітала, а він сидить, з хати се не може висунути. Чуєш? Була я в нашої сусідки Леськи, ти знаєш, що вона їсть? Що? Квашені огірки з медом, ще й так присмаковує. То що, Галька, не страшне. Страшно, знаєш що, коли сало їсти? Холестерин? Ні. Зайва вага? Та ні. А що? Страшніше, коли почистиш пару зубчиків чеснику, наріжеш кожицями цибульки, дістанеш слойка квашений огірочок, підсунеш сіль, перець, наріж теплодухмяний хліб, і від цього всього запаху в тебе тече слинка, прибігаєш до холодильника, відкриваєш його, а сала холєра нема.